Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Не порушувати право громад Тернопільщини на добровільне об'єднання, закликали голову облдержадміністрації Ігоря Сополя, депутати обласної ради. Таке рішення депутати прийняли сьогодні на засіданні сесії під час обговорення нового перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад області. До сесійного залу з плакатами жителі села Петриків не хочуть приєднуватися до Тернополя прийшли представники Петриківської громади. Голова Петриківської сільради Володимир Король розповів про те, чому приїхали люди. Недавно ми знаємо, що село Петриків стає об'єднаною територіальною громадою, чиїм з розчерком пера викинули. Багато жителів села Петриків продали свої квартири в місті Тернополі і купили в нас земельні ділянки, побудувалися, щоб жити в приміському селі. Тому ми вже не просимо, розумієте, ми вимагаємо дати нам можливість скористатися своїм конституційним правом добровільне об'єднання територіальної громади, а саме Острівської громади. І побачите, що цією громадою ще будете гордитися. Є також жителі Трибухівців. Вони не хочуть приєднуватися до Бучацької громади. Про це повідомив голова Трибухівської громади Олег Ковдрин. Наша громада спроможна є, вона визнана спроможною. Так, згідно перспективного плану, який був затверджений Кабінетом міністрів, вона сформована. Ну, я рахую, що громада має право на існування і так не можна поступати, не порадившись з людьми, прийняти таке рішення, щоб примусово доєднати до Бучацької громади. Загалом проти примусового об'єднання громад виступили 12 представників сіл і громад. Депутати обговорювали пропозицію до нового перспективного плану формування громад майже 2 години. Прийняли рішення не допустити внесення до Кабміну проєкту перспективного плану без схвалення облрадою і не порушувати право громад на добровільне об'єднання. Його зачитав голова обласної ради Віктор Овчарук. До цього рішення депутати внесли 2 пропозиції. Тернопільської обласної державної адміністрації звернутися до Кабінету міністрів України із зверненням про неприпустимість ліквідації Тернопільської області. Друге доповнення. В комісії, яка розглядає формування нового перспективного плану, мають бути представники від кожної фракції облради. Його вніс депутат від фракції «Громадянська позиція» Петро Васько. За рішення з поправками проголосували 43 депутати з 48 присутніх. Проти не голосував ніхто. Керівник Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, чому облдержадміністрація має надати Кабміну новий перспективний план формування громад. На сьогоднішній день перспективного плану, який затверджений Кабінетом міністрів, утворено 59 об'єднаних територіальних громад. Крім того, окремо ще дозатверджено 4 громади, в яких відбудуться вибори 22 грудня. Тобто ми в результаті будемо мати 63 об'єднаних територіальних громад, які включені до перспективного плану формування території громад Тернопільської області. В принципі, цей план все одно не охоплює 100% території області. У нас в плані ще є так звані білі плями. Тобто є частина населених пунктів, які не віднесені до жодної з об'єднаних територіальних громад. І, в принципі, їх потрібно вирішити теж, куди приєднувати, чи об'єднувати, чи створювати нові громади, чи, скажімо, ці населені пункти, які не увійшли до жодної з ОТГ, вирішити, куди їх приєднати в майбутньому. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 15 пожежників гасили вогонь у складському приміщенні «Укрпошти» поблизу залізничного вокзалу Тернополя. Там горів підвал, повідомив помічник начальника зміни пожежно-рятувальної служби області Віктор Романчук. За його словами, через пожежу із приміщення пошти евакуювали 52 людини. На місці події була наша знімальна група. Це вулиця Привокзальна, 2 в Тернополі. Тут знаходиться склад оброблення та перевезення «Укрпошти». За словами працівника пошти Степана Букчука, пожежа в цьому приміщенні виникла о 13:10. Дівчата передівалися, сказали, що дим йде там з підвалу. Пішов туди, подивився, дивився дим, визвав пожарного. Вогонь гасять 15 пожежників. Thank you.
помічника начальника зміни пожежно-рятувальної служби області Віктора Романчука пожежу гасили близько 15 хвилин. Поступило повідомлення, що горить приміщення Укрпошти підвальне. По прибуттю підрозділів розвідкою встановлено, що в підвальному приміщенні горить архів площею 30 метрів квадратних. За допомогою двох ланок на даний момент пожежу ліквідовано. В загальному на подію залучено 5 одиниць техніки, 15 чоловік особового складу. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. І причину пожежі наразі встановлює слідство. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо аварії поблизу села Максимівка Збаризького району. Там вантажний потяг наїхав на 63-річну жінку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, це сталося вчора близько 21-ї години. Від отриманих травм жінка померла до приїзду лікарів. Сергій Крета каже, машиніст потяга розповів поліцейським, що через туман побачив силует жінки, яка стояла на колії, занадто пізно почав гальмувати, але зіткнення відбулося. Наразі поліцейські з'ясовують обставини події. Дану подію внесли відданий реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Це, власне, дорожньо-транспортна пригода, що трапилася на колії і яка понесла за собою смерть людини. На сьогодні відомо, що це тернополянка 1953 року народження, вона є інвалідом опорно-рухового апарату. Опитували її сусідів, жінка проте могла самостійно пересуватися. Поблизу під Волочиська живе її мати. Можливо, є така версія, що вона намагалася потягом, якимось потягом добратися, доїхати до своєї матері. У ці хвилини в Тернопільському міськрайонному суді відбувається перше судове засідання щодо вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької. Обвинувачений 25-річний тернополянин Андрій Горбатюк зараз перебуває у Чортківському СІЗО. Його не привезли на засідання через стан здоров'я. Спілкуються із ним з допомогою скайпу. Про це нам повідомив наш кореспондент Богдан Буденчук, який зараз у суді. Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода і Тарас Боднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують 4 пункт 2 частини 115 статті Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік, затримали його 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. І на завершення про спорт. В дитячо-юнацькій спортшколі номер 2 розпочався відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. Участь у ньому беруть команди із Червонограда, Львова, Хмельницького, Одеси, повідомила головний суддя цих змагань Ірина Гейна. Загалом це 72 спортсмени 2012 року народження і старші, серед них 35 тернополян. Як змагалися у перший день чемпіонату, Світлана Лазорик бачила. Відкрили чемпіонат о 14-й годині. Першого дня змагається 9 команд у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах – брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затвердження Міжнародної федерації гімнастики ФІШ і Федерації гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було смакла, але я зробила на відмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранат фляк і переворот на 1, на 2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку, каже суддя змагань Ніна Струкова.
Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів, і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. Восьмирічна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні тривали до 17-ї години. Завтра розпочнуться о 9-й. Завтра змагаються другий дорослий, перший дорослий, кандидати і майстри спорту. Третій розряд у нас виступає один день. Виконують ті саму програму на всіх приладах гімнастичного багатоборства. Тобто це опорний стрибок, бруси, колода і вільні вправи. По сумі балі двох днів будуть нагороджуватись діти. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватимуть змагання два дні. Завтра о 14:30 нагороджуватимуть переможців, каже організатор Андрій Рибак. За його словами, відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат проходить в 10. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.